Ми знаходимося в кооперативі сад, що неподалік міста Славути. Сад, кооператив називається сад. На моєму участку ростуть чимало різних сортів яблук. І ось перед вами знаходиться сорт яблук, який називається яблуко-груша, який молоденьке дерево, а як рясно вродило, і ви бачите, які гарні, прекрасні плоди. Цьогорічно воно перший рік вродило, плоди чималі, гарненькі, красиві, яблуня розвивається гарно, кріслата, і я думаю, що вона буде і далі так гарно мені плодити. Сьогодні маємо 28 вересня 2024 року. Ми бачимо, що листя ще зелене і яблучка дуже гарно тримаються на яблуні. Продовжуємо наш шлях. Ми йдемо зараз до яблуні, яка має сорт сніжний камінь. Ось ви бачите яблуко сніжний камінь. Теж бачите, що яблуня молоденька. Підійдіть ближче, покажіть яблучка ці. От яблучка молоденькі, гарні, довго стоять. Так само яблуня дуже прекрасна, листя зелене, яблука ще тримаються. Це зимній сорт яблук. Ідемо, продовжуємо наш шлях далі. Підходимо ще до одного сорту яблук. Як ви бачите, ось вони такі гарні, красиві яблука. Так само дерево зелене, листя тримається, яблука так само, пізній осінній сорт. Повертаємося, ми підходимо до яблука, яблуня, яка має назву Чорний Принц. Ось ця яблуня, які гарні плоди. Вона невеликого росту, ну, ріст в залежності від того, як ми її сформуємо, яку ми надаємо форму. І ми бачимо, що ці гарні яблука, так само зимостійкі, мають гарний, прекрасний смак і дуже довго зберігаються. Це ми показали тільки 4 сорти яблук, які в моєму саду. У мене ще є Флоріна, у мене ще є Альдарет, у мене ще є Чемпіон, але один із прекрасніших сортів яблук – це оце яблуня Чорний Принц. Ось я вам обриваю і хочу показати, яке воно красиве, гарне яблуко. Так що, будь ласка, вирощуйте яблука, заводіть собі сади. Україна багата на землі, Україна багата на сади. Слава Україні!